Доброго ранку, в ефірі «Столичні новини». На Донбасі знову лунають постріли. Сьогодні станом на 7 ранку незаконні збройні формування відкривали вогонь у бік оборонних укріплень українських військових в районі Славного та Чермалика. На щастя, втрат у нашому війську ані сьогодні, ані вчора не було. Минулої доби проросійські окупанти 7 разів порушили режим припинення вогню. Вони застосовували у бік опорних пунктів Збройних сил України гранатомети, великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. Генеральна асамблея ООН ухвалила ініційовану Україною резолюцію щодо мілітаризації Чорного та Азовського морів. Про це повідомили постійні представники України при ООН. Документ закликає Росію вивести свої війська з території окупованого Криму та засуджує зростаючу російську військову присутність у Чорному і Азовському морях. За резолюцію проголосували 66 членів Генасамблеї, проти 19. У центрі Києва ввечері пройшла акція «Пам'ятай про тих, хто у полоні» на підтримку українських моряків, захоплених Російською Федерацією в районі Керченської протоки. Близько сотні людей прийшли на Майдан. Безпосередньо на акції учасники писали новорічні привітання та побажання полоненим морякам та іншим українським в'язням у Росії. У 2019 році акція продовжиться в різних регіонах України та інших країнах світу. Це війна, яка ведеться на різних флангах, на різних фронтах, на різних аренах. На міжнародній, на інформаційній, на економічній і на військовій. І тому кожне слово підтримки, яке ви сьогодні можете написати і залишити тут, на столику, в спеціальних скриньках, буде обов'язково передано нашим героям. Нашим захисникам місце вдома з сім'ями. Ми можемо розповісти про те, що відбувається тут, про те, що вони мають підтримку, і про те, що кожен з нас в силу своїх можливостей буде боротися до останнього для того, щоб повернути наших хлопців додому. І, власне, адвокати нарешті змогли зустрітися з 11 з 23 українських моряків, що перебувають у полоні на території Російської Федерації. Троє бранців, з якими вдалося зустрітися правникам, наразі перебувають у лазареті СІЗО «Матроська тиша». У них численні поранення. Після одужання постраждалих моряків переведуть до решти полонених у СІЗО «Лефортово». Російська влада і надалі намагається перетворити українських військовополонених на злочинців і зробить усе, аби тих не звільняли якомога довше, кажуть адвокати. Якщо б в Росії слідство, суди, верховна власть соблюдали собственну конституцію і міжнародні норми, а ці моряки не залишились б в тюрмі. Фактично Росія послідовно нарушує норми міжнародного права, в частності Третьої Женевської конвенції, називає воєнопленних моряків і обращаясь з ними, як з уголовними преступниками. І коли Росія, російські власті вступають на путь отрицання норм міжнародного права, це касається не тільки України, не тільки цих моряків. Це касається колективної глобальної безпеки во всьому світі. Офіційні назви Української та Російської церков в Україні, продовження мораторії на продаж землі та бунт проти цін на газ. Цей пленарний тиждень у парламенті буде доволі насиченим, що легко зрозуміти із заяв нардепів на погоджувальній раді в понеділок. За попередньою інформацією, церква Московського патріархату буде називатися Російська православна церква в Україні. Відповідно, саме її митрополитом буде Онуфрій. А єдиним митрополитом помісної церкви України є владика Епіфаній. Розглянуть парламентарі закони щодо врегулювання переходу релігійних громад до автокефальної української церкви, а також обговорять принципи переходу і власності церковних громад. Налаштовані проголосувати більшість нардепів і за продовження мораторії на продаж землі. Також народні обранці розглянуть питання розвитку в країні альтернативної енергетики з метою зменшення залежності України від російського газу. А опозиційні фракції об'єднаються для просування законопроекту щодо скасування рішення уряду про підвищення цін на газ. До слова, голова Верховної Ради Андрій Парубій запросив до стін парламенту Вселенського патріарха Варфоломія. Та не забудуть парламентарі на останньому пленарному тижні і про законопроекти в секторі оборони країни. Закон України про прилеглу зону України надзвичайно важливий після агресії Російської Федерації в Азовському морі, який регламентує прилеглу зону, зокрема в акваторії Азовського моря, встановлює її на глибину 24 кілометрів вглиб моря і дає можливість застосовувати збройні сили і військові сили України у випадку пересікання прилеглої зони. Закон
про протимінну діяльність. Завдяки цьому закону ми зможемо набагато швидше і ефективніше займатися розмінуванням наших територій. Вибух у Фастівській багатоповерхівці за наслідками дорівнює вибуху авіабомби. На цьому наполягає архітектор Віктор Глєба. Він стверджує, що зруйновані конструкції свідчать про те, що вибух був надпотужний. Постраждав навіть будинок навпроти. Сумніви у експерта виникли ще й тому, що ніхто з мешканців не чув запаху газу. До слова, за офіційною версією, у житловому будинку вибухнув газовий балон. Там вибух величезної сили відбувся. І якщо цей вибух, еквівалент, знаєте, у підривників є така система, еквівалент тротилу, весь будинок потріскався, а у вікнах в будинку напроти вилетіли шибки, то це до будинку навпроти газова суміш долетіла, здетонувала. Це уявіть, скільки того газу треба було. Та там на весь будинок стільки газу немає. Наразі у Фастові триває експертиза. На комплексне обстеження планують витратити місяць. Розслідувати вибух буде комісія з техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. А напередодні тамтешня міська влада провела позачергове засідання, на якому розглянула питання матеріальної допомоги жителям. Як пообіцяли в міськраді, того ж дня мали надійти і виплати. Після руйнування 3 поверхів з 5 в будинку Фастова 17 сімей потребують термінової оренди житла. Як зазначила Фастівська міська рада, йдеться про 3 місяці. Нагадаю, зранку 14 грудня у житловому будинку Фастова вибух зруйнував 3 поверхи з 5. Внаслідок цього 2 людини загинули та 1 постраждала. Порушення санітарних норм та умов зберігання продуктів. Майже 40 організацій, що забезпечують харчуванням школи, припинили діяльність після перевірок Держпродспоживслужби. В одному з них зафіксували відсутність контролю за зберіганням продуктів та їхньою якістю, занижений вихід страв по калорійності та вазі, недотримання працівниками санітарних норм та непроходження ними медогляду. Перевірено було організацію харчування, яка була організована новим підприємством «Понтем» з цього навчального року, організовано невдало. До 2 тижнів ми мали результати, коли 5 шкіл постійно залишалися без гарячих сніданків. Товариство «Понтем», які працюють на сьогоднішній день на теренах України, порушують безліч правил та норм, які надають послуги в дитячих харчових продуктах. Я лише назову деякі порушення, які фіксуються. Це порушення технологічного режиму, порушуються умови зберігання сирих овочів, порушуються умови зберігання м'яса, сировини, риби, сирих овочів. Майже на 3% за тиждень у столиці зросла кількість хворих на грип та ГРВІ. За минулий тиждень медики зафіксували симптоми гострої респіраторної вірусної інфекції у понад 15 тисяч жителів столиці. Утім, показник захворюваності усе ще нижчий, за епідпоріг майже на 40%. Департамент освіти та науки КМДА повідомляє, що наразі у 16 класах 8 столичних шкіл призупинили навчання. Нагадаємо, завдяки відповідному рішенню міськадміністрації, керівники навчальних закладів мають право повністю або покласово призупиняти навчальний процес, якщо 20% учнів на лікарняному через грип та ГРВІ. Київ потроху застряє в ранкових заторах. Яка зараз ситуація в центрі столиці, розповість Ольга Киселевич. Олю, вітаю, тобі слово. Вітаю, Олександра, вітаю, студія. Зараз Київ, власне, потроху вже сковується заторами. Хрещатик поки що рухається вільно. Більш складна ситуація на мостах. Власне, з Троєщини, з Північного мосту вже складно виїхати. На це потрібно хвилин 20-30, аби подолати цей затор. Не менш складна ситуація зараз і на мосту метро та Патона. Все ж таки, якщо хочете зекономити свій час, то краще, напевно, надати перевагу громадському транспорту. Поки що Київ рухається, в принципі, вільно. Вже більш до 9-ї години буде повний колапс транспорту. І наразі в мене вся інформація, студія. Дякую, Олю. Ольга Киселевич про трафік у столиці.
У Києві відбувся благодійний аукціон. До Дня Святого Миколая збирали кошти для облаштування кімнати для реабілітації вихованців Святошинського дитбудинку-інтернату. Серед представлених лотів – гітара гурту «Друга ріка», футболка від тренера футбольної збірної Андрія Шевченка. Свої окуляри передала ведуча Василіса Фролова. Персональна екскурсія від Віталія Кличка. Загалом 15 лотів. Також відвідувачам пропонували вироби, зроблені руками дітей, іграшки, подушки і різноманітні сувеніри. Аукціон до Дня Святого Миколая проводять вже втретє. Святошинський інтернат, там знаходяться дітки з інвалідністю та дітки-сироти. Ми хочемо купити їм функціональну кімнату, це реабілітаційне обладнання, яке дозволить їм в ігровій формі навчатися орієнтуванню в просторі, покращувати свою рухову активність, розвиватися, лікуватися, граючись. Дворазовий олімпійський чемпіон з боксу, чемпіон світу за версіями WBO та WBA Василь Ломаченко після повернення зі Сполучених Штатів Америки, де він успішно провів свій черговий титульний двобій, в одному з торговельних центрів Києва зустрівся зі своїми вболівальниками. Безліч найрізноманітніших запитань пролунало від фанів. Василь зізнався, що поки що не може битися в Україні, оскільки цю ідею не підтримують його американські промоутери. Розповів про враження від свого останнього бою проти Хосе Педраси, що не планує ні за які гроші переходити в ММА, оскільки йому цікавий лише бокс, а також сказав, кого хотів би бачити своїм наступним суперником. Я хочу боксувати з Майки Гарсією, це найінтересніший бой для мене сьогодні. Але те, що я по останнім новостям читав, він там вже уходить в іншу вагову категорію. Поэтому я думаю, что вряд ли этот бой в этом, в 2019 году состоится. І на цьому поки що все. Уже за кілька хвилин дивіться поради лікаря. Наступний інформаційний випуск о 9:00.